Всех витаю. Мы опять с Юлей идем в село. У нас каждый день поход в село, да, Юль? Да. Получается. Юночки здесь цветут, цветочки. Ай, красота. Красные шапочки идут по такой тропиночке. Теперь уже не одна красная шапочка, а две. То есть одна с шапочкой, только беленькая, а вторая без шапочки. Идем к бабе Фросе. Баба Фросе позвонила, сказала, что, чтобы я пришла. Ну, причину расскажет сама баба Фрося. Вот такой вот идем. Такой вот у нас путь. С Юлечкой вдвоем. Юлечка у нас на каникулах, поэтому идет со мной. Интернет тоже надоедает целыми днями. Пройдемся по селу. Сейчас еще зайдем в магазин, купим что-нибудь для бабы Фроси, гостиниц. Сегодня солнце, очень жарко, но... Кто? Пташка была, крутила. Да ты что, красивая была? Пташка, птичка красивая, говорит. Да, очень жарко, солнечный день. Но в тенечке так нормально, прохладно. С кем ты там? По телефону. С кем? С Юлей. Юля, привет. Да, Юля, привет. Что за пташка, интересно, была красивая? Я не знаю, такая долго была. Не знаю, вообще непонятно, что за пташка. О, какие облака сегодня. День чудесный, да, Юлечка? Уже все созрело, скоро будут все убирать. Все, зашли в магазин. Купили печенье, рулет для бабы Фроси. Седым растет. А, вчера я зайчиков не увидела. Зайчик большой и маленький. Сельская церковь. Я еще таких не видела, Юля, церквей, честно говоря. Чтобы дом переделан был в церковь. Ага. О, сколько орехов, смотрите. Вдоль дороги прям растет. Вдоль дороги прям растет, говорю. Трактор чешет. Вот интересно, смотрите, колокола какие. Первый раз такое вижу, церковь. Ели здесь растут. Добрый день. Клуб проходим. А? Не можно признаться, я в панике клюва. Не признаете? Да. Добрый день, добрый день. Добрый день. Дитки. Вот так бочком. Все. Да, держите. Вам гостиница. Держи. Хай носи. Ну, добро. Давай. Юля, носи. Ходи. Эй. Да. Схудла, чешу. Схудла. Схудла, да? О, дякую. Трошки. Не, гарно, гарно. Ага. Ми йдемо на кладбище, бо моя племенниця із Саратова попросила мене, щоб сфотографувати її батьків. Як не можу розказати. А як її зовут, племянницю? Катя. Катя, вам привіт. Да. Дуже просила, щоб сфотографувати рідню. А тут у неї рідні дуже багато. О, і я, Любочка приїхала, я її попросила, і вона вирішила мені допомогти. І це ми йдемо на кладбище. Якось Люба приїхала,
як були в нас проводи, і вона сфотографувала на кладбищі, ну там рідню нашу. Відео ми знімали, так. Да. О, а її рідню не було там у цьому відео. І вона подивилася і дуже плакала і просила, якщо приїде Любочка, обов'язково, щоб пішли на кладбище і сфотографували пам'ятник мами, тата і рідні її. Вона в цьому році приїхати не може, так? Не може. Ага. Вона була в тому году. Ага. Не... Вона приїжджає кожен год? Та, ні, не кожен год. Ага. Буває 10 років, ага. А в той рік була. То ага. Так, на один день і назад. А, так даже, так? Ну, ми зараз покажемо. Да. Так, тільки не плачте. Йдемте показувати. Дуже багато рідні поховано, то як не будеш плакати? Ну, так. Да. Це вчить, якщо й Катю вчив, це Соньки Форест, вона добре знає. Демьянчук Петро Никифорович, да? Да. Мы показывали, по-моему, в прошлый раз его, да? Да. Угу. Это Катя учил он именно. Да, учил. А это еще наша соседка, Лидия Ивановна. Угу. Катя тоже знает. В 17 году. А это дядька Петро и Васик. А що? То дядько наш, Бойко Іван. Іларіонович, так? Да? Мій брат Андрей. Марія Семеновна і баба Фрусі. Це моя мамочка. Цього. Сто два роки їй було? Да. 102 роки, 2 місяці і 1 тиждень. Оце скільки прожили мама. Палашка Трохимівна. А ваше настоящее имя? Не, фамилия, а настоящее имя? Ефроксия? Ну, по-русскому Ефросинья Семеновна. А все как записано как? Ну, Фросина Семеновна. Фросина Семеновна. Да. Угу. А все, Катин дядько, дядина. Катина рідня наша. Квашук. Это со стороны мужа вашего, да? У вас же муж Квашук. Муж Квашук, а це його брат. А, это брат. Це його жінка. Угу. В 17-му году. Нашої моєї сестри сусід. Сина, це його син. В Києві того пострадав бідно, попав в аварію. Молодий ще. І хотіла взяти води полити і забула. А це мій чоловік, все. А Катін дядько рідний. Муж Фросини Семенини. Да. Ліди, Галі, отець. Да. Саші. Степан. Та ще Катіна тітка.
Ганна Феодосьевна. Да. Солнце отсвечивает, не знаю, будет ли видно. Памятник так сделан, что даже платок вышили. Как настоящий вышитый платок. Человек. А это сынок. Кати? Кати. Двоюрідньої сестри. Чоловік. Ага. А це її синок. Молодой, да? Да. В 99-м году. Угу. Скільки це? В 82-му, а в 99-му помер. Скільки? 16? 16, скільки? Це таке. Скільки рідні, як не будеш плакати. Все, как вышли твои батьки, я твой наказ выконала. Денисюк Тимофей Антонович. Тимофей Антонович. А это? Это мама ее. Мама? Денисюк Мария Феодосина. Мария Феодосина. А что, в далеком от нас Саратове увидят Катя. В этом году вообще очень многие не смогли приехать. Да. Приходим, отвидаем себя. Не каждый день, но приходим. А вот мальвы растут. Ружа здесь называют. Потому что забыли, как называется. Мальвы. Цвет такой красивый. Ося Катю, наш сусід, Бабченко Вітя. Любі Іванівна, її чоловік. Віктор Петрович. Там теж хтось прийшов, вон. Ходить там. Я там відбуваю. Ось у Катіна бабуня Ярина. А це тетя Ніна. Материна сестра. Її мати, її матері сестра. В 76-му году, да, умер? Молодою померла. Да. Да, дуже багатодімша. Наших родителей там. Мій тато. Семен. Бойко Семен Мокієвич. В 81-му році помер. У ваш прадідушка Мокій, значить, да? Да? Вот ім'я таке інтересне, я ніколи не слышала. Так і само. Да, я таких не слышала даже імен. Мокій. А це татова сестра. Это отец Марии Семеновны и Ефросини Семеновны. Да. А це татова сестра, наша тетя. Ага, Бойко Катерина. Это то, что жила, да? С, да. Ты еще помнишь? Не, я не помню, я просто по рассказам знаю. А это, видите, в 86-м году. Нет, это я не помню. Я что-то тогда приезжала, что-то ее не видела. Раньше, когда к Тане приезжала. А, то мы уже померли, они в 76-м. А, точно, я же только в 86-м в Киев приехала. Правильно, правильно, да. Да. Це так, да. А це скільки в нас рідні? Є багато. Треба цілий день ходити, щоб обійти. Ну так. Да. Побачила мене?
Треба ж в інтернеті дивилися, сюди приходили дивилися, бо я... А як вона бачиться? В этом году... Добрый день! В этом году ж карантин, многие не могут приехать, а все хотят побачить. Місцеві є, що вони А це твої наші сусіди усього. Це мої Галі Кумусю, а то жінка його. Ага, дуже приємно. Скоро я вже всіх буду знати. А ми ж знімали, як пшеницю молотили. Да-да. А це мама його, це тато. То сьогодні рішили теж відвідати, да? Ми вже були на Черкащині. А, да? Там на Дякові Петрові ставили лавочку. Ага. Таке, посвятили день пам'яті. Це таке, да? Сайсом. Да. Так это вы с утра уже туда на Черкащину поехали? Да. Так вы это рано утром поехали туда в Черкассы, да? Да. О, а сколько это километров 30. Отсюда? Сколько? 30 километров. А, 30 километров. Ну, Черкасск. А, область, ага. Черкасск. Поехали туда, на кладбище, да? Покосили, поставили там лавочку. Там. Приехали сюда, воно дедушки наши с бабушкой. Ага. Покосили там трошки. Покосили лавочки да, там. Ну, які ви молодці. Це ж тут мають ось робити пам'ятника. З дня на день везуть, везуть і ніяк. Нічого. Вже готовий. Нічого страшного. А, ви заказали пам'ятник і повинні поставити його, да? Так, да, є бригади, які приїжджають, встановлюють. Ага, ясно. Молодці, да. Гарно тут все, тільки да, не хочеться. Чисто у нас на кладбищі. Да, тільки чисто. Не хочеться тут бути. Да, чисто у нас на кладбищі, частенько, акуратно. А в нас навіть сусіди прийшли. Ось у мене, диви, сусід воно, диви. Гриша, перестюк. Ну сусід же. Ну а як? Кошу обкосив. А як? Правильно. Воно на дядькові Андрій тітці. Кошу обкосив, хіба ж тяжко. Да. Ми як в Донії були молодші, то як прийдемо зрання ввечері йдемо. Да. Йдемо додому ввечері, а тепер вже все. Тут всі родичі. Да. Все вже нема треба. Так, все, до свидання. До свидання. До свидання. Да, вам теж. Да. До побачення. Вона була маленька. А я ще так вона діда дивилася. Правильно, ти не буде рости. Ну так, то прийде. Да, правильно. Хоче, а я хочу вже соєдинити два грубки докупи. На батькові є, на матері поставити. Ні, на батькові, я просто хочу оце... Між грибками. Між грибками закласти, щоб не косити. Ні, я не люблю тих два. Я, до речі, тітко хотів поміняти пам'ятник, а мені казав, не трогай. Не можна, кажу. Не можна. Я не знаю, дитину, чи можна, чи не можна. Кажуть, не можна. А він ж хороший пам'ятник. Я не знаю. Державійка. Та чого, ось одна загоруйка, такий, як це на вас. Та й на. Матері... Воно вічне. На батькові, на матері зробіть і все. А в мене було це того... Це вже от березня місяця ніяк. Оцього такого було. А не було морозу і гидне. Де воно, де куча? Воно розростеться. Так. Жалко, звісно, що молоді люди не мають. Діда вже 18 років немає, а батька? А батька вже 20. 79-9. Ні, 3-го. Люда, в 99-му році, 21 рік. Не буде. А да. За бабу було рік, а за діда 20. Да. А мама 18 пішла, 18. Да. Штат тьо. Да? Добре ви робили. Штат. Це дружили наші хлопці все. Да. Мій Стьопа, усього Присяжнюк, да. Петро. Диви, так же лежали вулицею, так і повмирали, поховали. Не по вибору. Це батько якось так припало. Та всі три рядом лежать, да, друга? Дядька Степана, брат. Нема, ну, він ще знає, що помороці. Петро ж його звали? Ну, да, нема. Його вже десь років 40 нема. Ага, ого, конечно. Нема. Так, добре. Що, щасливо? Да. Це мого діда, друзі. Молоденький. Да, молоденький, що ж ти зробив, бачиш? І батька нема, молодим помер, дитина сиротою осталася. А чоловіка теж нема? Тоже розстріляли. Вона була попала. Жива, він розбився. Що? Розбився десь, як розстріляли ці біди. Це молоді люди. Так, це жалко. Галя з її чоловіком ходила разом у школу. Їхали по дорозі і розбилися. І вона погибла. Ще молодої, 70-го року, а в 3-му вже нема. Ага. 2008-му вона. Тоже в аварії. І три разом. Катіни сусіди. А. Через дорогу сусіди Катіни. Нема вже. Петро Якович.
Иван Яхович. А это братья, да? Ну да. Трохи як побуду тут, та й трохи вамуюся, не плачу. А як заходжу, та й кожен раз плачу, бо нема навиканати, скільки лежить. Сейчас идем на могилу к соседке бабе Гале. Помните, рядом вот с Таней жила баба Галя, песни пела такие. Ой, такая веселая женщина была. Я сейчас ставлю видео, посмотрите. Ага, вот сосед Лысак Петр Иванович, это ее муж бабы Гали. А вот баба Галя похоронена. Посмотрите видео. Еще уже готовы, да? У нее памятник. Да, сюда поставили. Угу. Уже привезли даже сюда? Угу. А здесь целая картина. Сток сена, чучело даже есть. Подсолнухи, курицы. Улица, хатынки. Целое произведение искусства. Даже здесь дрова складывают. Здесь тоже вон хатынки. Лодка. Угу. Вот это он любил, да? Это брат Марии Семеновны и Фросины Семеновны. Брат. Родной, да. Я помню его. Как живой. Да, помер. Добрый жить это. Он младше ж вас, да? Конечно. Да. 46-го року. Сестра 48-го, и 46-го. Он больше с Марией Семеновной больше, да? Ай, побачу, где тут по интернету. Аменчук Иван Панасович. Да, бабу Хросю. Бабе Хросі чоловік. Гарну хажу, як у нього. Гарно прожили. Місті. Одвідує його часто, прийде посидить, поплаче та йде. А її вже до 90. Йому... Це сусідка ваша чи хто? Ну так. Да. Цього... Скільки це йому? У нас йдуть з кладбища, треба перехреститися 3 рази. І вклонитися їм. Та й спочиваюся з миром усі. Значенню, щоб ніяка корівка не відчула. Все. Вдоль. Одні фруктові дерев'я. А прийшлося нема. Це не дивиться. А що таке? Померзли? Померзли, мабуть. На зиму. Угу.
А, что-то конфетами пахнет. Чем? Конфетами. Это в машине, может, знаете, отца? Все. Это была пахучка, знаете, это вишенка? А, нет. Какие сладкие. Кто-то самогон гонит. Кто-то самогон гонит и туда конфеты. Да. Пахнет конфетами. Ого, абрикосы. Я еще самого нарвала зеленых. Покладу самого на пожелки. Много абрикос, да. Можно вообще ничего из продуктов не покупать. Все кругом растет. Да? Ой, сколько их много, этих вишен. Две листья мало, а сколько ягод. Да. Я низом там крышки наступила, а там нема на достаток. А ну, сейчас покажу. Да, это ж надо, наверное, лестницу или что это надо. Две крупные. Ага. И оно там, тут. Да. Так все внизу, что вы не собрали, смотрите. Ну, все были зеленые. А это шелковица. Сестерный орех. И поменяйте дом. Она дуже просила, Катя, чтобы ее сфотографировать и передать. А здесь она уже не живет, да? Да, тут не живут. А купили другие люди. А вона так хотіла цю хатину бачити. Сейчас покажу. Вона в Росії приїхати не може. Угу. Бабочка Анночка, можна вас фотографувати на інтернет? Ну, а можна. Угу. Оце, Катрусю, твоя хата, бачиш? А то ти щодня мені кажеш, так мені хочеться бачити свій дом. Ось твій. Ось твій дом, де якісь цвіти коло хати. Ага. Бачиш? Другі хазяї купили хату. Угу. О. Тепер тут проживають. Дуже хороші люди. Угу. Добрий день. Добрий день. Ого, які ви хазяєва. Вони і чесночок, і цибулька. І гусочки є, і качечки, і кури, вони хазяї. Щипаються уси. Щипаються? А вон уточки, да. А гусі, даже у вас? Це дудочка. Ага. А вон там віник, вони дуже бояться. Віника бояться? А ти що, їх б'єш чи що? Ні. А чого ж вони бояться? Вони просто, я їх беру з віником і... І несу віника далі, і вони уходять далі, тим далі вишу. Тим дальше уходять. Ага, ну хорошо. Угу. Ну, тут все. Лесенка. До свидания. Да, показали Каті її дом. А? Каті, показали, розкажіть, що. Вона приходила дивитися, ага. Знаєте? А така це позвонила, якщо буде Любочка, біжіть з фотографію, я хоч коли-небудь тей погляну. На кладбище ходили, батьків сфотографували там. Ага. Ну, смотрите, даже здесь вот как интересно, продумано все, стекает как. Да, водичка стекает. Водичка в такую, не просто трубу, а такую вот еще интересную трубу. Дякуємо, до побачення. До побачення. Кроме колючей, это да. Грибы? Кроме колючей, это не знаю. А, все знаю. Красиво. А для чого ви прийшли? А щоб сфотографувати бабушку Ганю. Щоб в інтернеті їй показати. Яка вона хазяйка, дивіться, які цвіти. Це рози. Ну, рози, то цвіти. Так. Ну. А ти на канікули приїхав? Ні. Ти тут живеш? Ні. Ага. Я живу в Києві. А, ти в Києві живеш? Я родився осінню. Осінню родився, говорить. Я, говорит, тут родился осенью. В Киеве. Угу. Вот, давайте еще издалека еще раз покажем хату Кати. Катя, смотрите, ваше хозяйство бывшее. Да. Красивое, красивое, конечно же. Угу.
бо видали вже сусідів. Дуже рада, що ви прийшли до мене. О, заходьмо до хати, віддихнемо. Ох, ваша хата беленька, красивенька. Воно мого племенника з цього. З фотографіру йде, йде бідне от корів. Хай солома прийде. Давай, давай, давай сюди. Ось, о, та обернися хоч. Та хоч поздоровкайся. О, стісняється. Все одно попадеш. Ой. А що мені дивись? Я зробив лавочку під вишенькою. Щоб да. Було добре. Да ви вже на весь інтернет всім показали ту лавочку. Я всім показала, бо я дуже тішуся. Ага. Дуже тішуся і горжуся своїм зятем, що він мені так зробив. Ага. А? Та як мені не показує? Ходімо. Да. Ходімо до хати, та й будемо віддихати. Вишнів є, дерево є, а ягід нема. Чому году і не було? Ні, а це такого де, верхом ще. Угу. Здрасте, ваші хати. Посохло, нема зросту, нема нічого. Це з цієї сторони, дивіться, які гарні. Угу. У вас стільки вишен, деревів, да? Чого? Єсть, смотрите. Ну то достань. Про сина Семеновна, дивіться, дивіться, я знайшла. Ну, це є воно, ну так хто його буде доставати? Дивіться, які. А в прошлом году, ой, вкусні такі. Чорнобривчики деякі. Вставай, Дімчику. Ой, яка гарна. Дімчику. А? Ваші гості до нас прийшли. Бачиш? О-о, привіт, привіт. Під яблуні йому хорошо, наверное, під яблуні. І скільки яблуні. Сонця нема. Да. Бабунин любимый, да? Та Саши, сади, да, та не привозить его. Да, у вас здесь прохладненько. Сидать. Фух, как и прохладно, сидать. Как так, хорошо. Тут и вище, бо там тубинечко. Добре. Сидать. Ух, что думаешь, что такое у меня сил? Укрепли. Ага, дайте мне якось что-нибудь вытереться. Видите? По шляпа ж накриває Фросина Семенівна. Накриваю для гостей стола. Ага, посмотрите, яка скатерть. Я вас простите за те, що ви послухали мене. Так, много що і не можна. І мої племенниці сповнили бажання. Вона буде нам дуже вдячна. А де ви таку красиву занавесочку? Ой, скатерть, де ви таку красиву знайшли? А? З такими візеруночками. Угу. Баба Фрося, а ми вот это показували рушника чи ні? Ні. Баба Фрося, оце ми показували чи ні? Таку вишивку вашу. Ну, да. Чуєш? Да. Ви скриво поставила я. Що? Та й куди ж воно так цього? Що? Ровно? Скриво якесь косе. Ні, ці вареники тоді пізніше, я з мискою поставлю. Ага, давайте. Давай просто. Ой, картошка парує, коли успіває. Ох, і баба Фрося. Ми з Юлією вже хотіли, да, домой бігом. Баба Фрося, ні, в гості. Юля, з мискою бере вареники здорові. Ага. Українські вареники і сало. Сало? А ну покажіть, яке сало. Сало. Українське ого. Сало. Це так пригощають у нас на Україні. Ага, сало. Боже, і котлети. Усього вареньки. Ага. З чим? З капустою. З капустою. Молодою капустою. Мені ж не можна. Капустою. Які у вас пейзажі. І у Марії Семеновны, і у вас. Море. Вы смотрите на эти пейзажи и отдыхаете, да? Вот такой на видео? Да. Добро.
Господи. Так то будь їсти, не наготавливайте. Что? Полный стол накрыли. Будем есть. Будем есть, все. Там правки нема тут. Что ты сказала? Ложки все. Вышивка. Вот это тоже крестиком вышито. У каждого свой узор. А, вот это гладью, видите, вышито. Угу. Я, конечно, не специалист в вышивках. А под низом даже еще есть красивее, вон, видите. Вот люблю, когда в село приезжаешь, рассматривать подушки, наволочки. Вот здесь, ну вот смотрите, ну наволочка. Казалось бы, обычная наволочка. Нет, надо вот здесь, вот смотрите, строчка в строчку. Красота. Достань она. Хоть та она однако. Что это вы? Мы не будем пить. А венца, а? Не. Что? Какой венца? Мы не будем пить, вы что? Не. Як не будем? Да не будем, а наш. Мы ж, мне нельзя. Там, а, Юля, я ж не буду сама. А мы вдвоем. Ну, а як прийшли в гості цей несети? Ага. На, а як вмієш? Юля, ти вмієш відкривати? Должна. Як? Юля, ти зараз як відкриєш? Бабах! Чуєш? Весь потолок. Крышечка. Я тобі усього. Не надо штопора. Не треба? Я тобі усього маленько, а нам усього більшечки будуть. Бо це ж вино. Сховатися, так? Да? Да, не надо. А, так це воно відкривається. Я думала, зараз пробка як полетить. Таке шампанське. Ну, це ще. Ох, і варенички, тоже. Варенички. Ну, Маша. У мене ще є каструля борща усього. Ага. Ну я вам предлагати його не буду. Бо, да, ми, бо ми кожен день цей борщ їмо. Будемо ковбаси якісь їсти, чи там небудь лучше. А це все сиром варенички. А, з творогу. Давай. Беремо по чароці. О, пригощайтеся. Спасибі, що зайшли. Не цурайтесь мене. Дай вам Боже здоров'я і щастя. Дякую. Давайте по чарці вип'ємо. Та й... Давайте. Давайте. Щоб ми були такі красиві, як це вино. Дякую. Давайте. Я така красива, як ці вареники. Да. А що плохі? Єдин однакові. Да, не да, той да. Більший, а той менший. Да. Прям один в один. Вибачайте, може щось не так, бо не рихтувалися, бо не знала, що ви прийдете. Якби була знала, то було б щось малуче. Беріть консерву, сама робила. Угу. Надо рецепт, щоб ви дали цієї консерви нам. Будьте покажете, да? Ой, в мене десь є записано, думаю, що в мене, голова з вам сов'ята чи що? Ну ви покажете на відео. Як роблю, то знаю, а як вже всього забулося. Самі робимо, сама. Така консерва. Все, ждемо від вас рецепта. Компотик з винограду. За пивон, як пити горілочку, то треба закривати. Цвіт такий красивий. А що там ще є, крім винограда? Вот така принада, дід. Це такий виноград здоровий. А, понятно. Ага. Все. Дякую вашому дому. Вася за нами приїхав, не дає погулять даже. Да, щоб були б трохи посиділи, то бачите. Зарізати то воно, диви, глиняли. Подивись, оце таке, дивіться, що воду п'є. Бачиш? Ага. Бачиш? Ага. Маленький, так? Да? Ага. І що? А це воно зловило яке більше, то дивили, які палки.
Оці такі, що на шиї, бачиш, що робить? Ага. Оце таке, це від мене. Диви, яка качка. Це яке, коли воно виросло. Воно вже не виросло. Все. Ага. Воно пішло гарно. Тут палки такі, що не можна ради дати. Це треба, щоб заросло, щоб щось крушно. Ага. І кур мало, так? Да? А їм травички не вистачає, мабуть. Ну, кошу кидають, а так не можна. Да? О, яблуки у вас вон, да. Поспіли. Ага. Картоплі, вже треба щось покопати, немає. Ну, приїдуть же діти ваші, да, будете копати. Ну, так, да, приїжджають, допомагають. Ага. А у вас скільки пуха? Бачиш, що там виняється. Ага. А то індюки не ваші? Сусідські. Я їх не хочу, вона не та є, де бачу. Ага, ну йдіть вперед, я з вас познаю. Ой, Боже, тільки спаліна заболіла. Та й такі діла, що таке 80 років буде хазяювати. Угу. Ой, да, хорошо у вас здесь. І прохладненько, в тіньочці. Да. Красота. Все, до побачення. До свидания, дети мои. До свидания. Спасибо. Все, двигайтесь. Все, счастливо. Приезжайте, не забывайте, Васина, бабу Хросю. Да, Васина машина, покажем сейчас. Смук. Был включен задний. Ты либо зарядку забрала? Пятый. Да, вроде. Пятый был включен. А на Славуте... Все, до побачення. На Славуті теж. Тут задня назад, а на Славуті вперед. Ага. Я запутався був. Ладно, поїдемося. То я мій менше. Вася. Зараз сніму. Вася, о, Вася за рулем нової машини. Приїхав на новій машині за нами. Тетя Люба, не робіть мені нерва. Стесняєшся?